Чесно, шокирована. Було дуже неожиданно. Як-то, ну, взагалі, на емоціях неожиданно. Саме так Валерія згадує день, коли дізналася, що вагітна. Каже, а коли лікарі сказали, що буде трійня, не повірила. А кілька днів тому народила двох дівчаток – Владиславу і Богдану. Та хлопчика Артема. Було трошки складновато, звісно, ну, особливо ходити, як би було трошки. Ну, нічого, кріпилася. Все-таки ж це щастя. Жінка ділиться, у їхній родині вже є троє діточок. Нині сім'я мешкає у Нікополі, адже будинок Валерії у Марганці зруйнували росіяни. А жити у Маріуполі на батьківщині чоловіка вони не захотіли. Максим каже, складне становище та вагітність дружини його не налякали. Що один, що троє, ну, перші півгодика, ну, покріпимося, справилися ж до цього, поки беременні були, і так справимося. То одразу троє буде. Чоловік додає, дуже радий, що він багатодітний батько. Тьомочка родився кіло 780, Владочка кіло 960, а Богданочка кіло 800, по-моєму, 90, кіло 890, да. Ну, майже по 2 кілограми вони. Лікарі заспокоюють, така вага нормальна для недоношених дітей. Пологи це були передчасні, ми до них готувалися, ми знали, що вони скоро будуть, бо вона до нас надійшла з удаваними перейменними, як раніше це називали загрозою передчасних пологів. І ми розуміли, що колись це буде ось-ось, і готувалися більше навіть не ми, як акушери-гінекологи, а неонатологи. Медики додають, одразу після пологів малечу забрали до відділення інтенсивної терапії, адже вони потребували особливого догляду. Дівчинки ще годуються через зонд, а хлопчик уже починає смоктати самостійно. Зараз плануємо перехід дітей на материнське молоко. Все для цього робимо. Мама має вже досвід дітей, які годувала протягом деякого часу. Цьогоріч це перша трійня, яка народилася на Дніпропетровщині. І перша, яка народилась в нашому пологовому будинку з початку війни. І ми дуже раді. Це не просто трійня, це така багатодітна родина. Загалом на Дніпропетровщині у цьому році народилося вже 7,5 тисяч дітей. Айміна Арнаут, Каріна Зайналова та Євген Гаценко. Open News, телеканал «Відкритий».